Державний акциз на тютюн протягом 2021 року зростатиме щосезону. Таким чином, пачка цигарок українського виробництва коштуватиме 50 гривень. Тютюн середнього класу обійдеться 58, а імпортні преміум-класу коштуватимуть 68 гривень. Хіци ж для електронних пристроїв до кінця року піднімуться у ціні аж на 22 гривні. І пачка коштуватиме 77 гривень. Новину про здорожчання цін курці сприймають по-різному. Прикладом Вадим палить звичайні цигарки. За день може скурити приблизно пів пачки, це 10 цигарок. І щомісяця таке задоволення обходиться парубку відносно недорого – до 500. Тож Вадим каже, першу хвилю здорожчання витримає, а далі застосує план «Б». Якщо буде далі подорожання цін, я можу це оплатити. Але якщо буде так далі подорожання, що буде аж 100 гривень, я перейду либо на електронні сигарети, либо на ті самі на вейп. Тому що самостійно мішати жидкість буде на економній. Втім, якщо ціна буде захмарна, то без складнощів розстанеться зі шкідливою звичкою. Чого про себе не може сказати Тимур. Він вже як 2 роки перейшов на електронні цигарки саме з метою кинути палити звичайні. Але безрезультатно. Ще й витрачає більше. Адже пачка цигарок йому вистачало на 2 дні. Зараз же 2 пачки хітців йде щодня. Чергове здорожчання взагалі ж утворить чималу діру в бюджеті. Получается, я покупаю 2 пачки Айкоса, 2 пачки стиков к Айкосу в день. То есть это получается по 55 гривен, 55 умножаем на 2, 110, и 30 дней умножаем. Около 3500 гривен выходит. Хоча і хлопець розуміє, що витрачає забагато на паління, кинути не може. Честно сказать, вот если интересно мое мнение, я считаю, что даже если сигареты вырастут до 200 гривен, да, будут стоить пачка 200 гривен за 20 сигарет, в любом случае все равно люди будут покупать их. Тим часом економіст розповідає, підняття акцизу – це частина програми, яку наша країна виконує вже 8-й рік. Здорожчання відбувається через 2 чинники. Перший – це директива Європейського Союзу, другий – програма Всесвітньої організації здоров'я. Документы, один предусматривает гармонизацию, то есть сближение с европейским, в том числе и налогов, акцизов и сборов, а второй предусматривает конкретный график повышения акциза с целью сократить количество курящих. До якої максимальної остаточної вартості дійде цінник на сигарети, сказати важко, оскільки є ще декілька факторів, від яких залежить цей процес. Це соцстандарти, це налоги, збори і так далі. До якого може піднятися, в цифрах невозможно говорити об этом, но вона може піднятися і в 2, і в 3 рази ціна, тому що вся програма, вона, по-моєму, до 2025 року розчитана. Чи можна взагалі за допомогою економічного шантажу змусити когось відмовитись від тютюнової залежності? Питання риторичне, каже досвідчений нарколог Андрій Шаповалов. Додає, все залежить від того, як швидко людина зрозуміє, що момент кинути палити настав. Чоловік задумується про те, що бросить курити, коли у нього з'являються явні проблеми з фізичним здоров'ям. Якщо у нього з'являються проблеми, зв'язані з кошельком, то, може бути, він об цьому задумається чуть раніше. Курцям, які ніяк не наважаться полишити шкідливу звичку, Андрій дає пораду – потрібне чітке розуміння, навіщо. До мене прийшла дівчина, яка хотіла бросити курити. Вона все время спрашувала, що робити, що робити, що робити. Я спросив, ким ти хочеш бути. Вона каже, хочу бути здоровою і хорошою мамою. Так от, здорова і хороша мама, буде ли вона курити? Ні. Вона просто перестала курити. За дослідженнями МОЗ, в Україні 9 мільйонів населення – активні курці. 65% з них бажають кинути палити. Марко Ручка, Євген Хисний, новини 11 каналу.